Всім привіт! Сьогодні будемо показувати перший запис нашої нової моделі, навіть нового виробу. Це плющилки з зерна. Поки вона на експериментальній рамі. Вали, привід шестерні, двигун потужністю 1,5 кВт, 380. Ремінна передача, сцеплені шестерні, два барабани діаметром 120. Після експерименту це все облагородимо, зробимо нормальну раму, загрузочний бункер, вигрузку, вали з насічкою. Зараз йдемо запускати. Результат. Плющили пшеницю. Зазор 0,9. Результат гарний, навіть трохи відмінний. Будемо запускати в серію. Очікуйте найближчим часом. Можете вже замовляти. Дякуємо за увагу.